У зв'язку з погіршенням погодних умов в місті Одесі працює оперативний штаб. З 3-ї години ночі сьогоднішнього дня всі працівники комунальних підприємств та сервісних служб вийшли на прибирання міста від снігу. Станом на 8-му годину було задіяно 137 одиниць техніки, відпрацьовано 1300 тонн посипкового матеріалу та задіяні в прибиранні снігу та ліквідації надзвичайної ситуації 1568 працівників всіх служб. Середньомісячна норма осадків 42 міліметри. Наразі, за попередженням гідрометеорологічного центру, наступні 3 години очікується випадання 50 міліметрів осадків на квадратний метр. Це в нас друга зона стихійної небезпеки. У зв'язку з тим, станом на теперішню годину заборонено в'їзд крупновантажного великогабаритного транспорту на територію міста Одеси. Незважаючи на такі надзвичайні погодні умови, міський електротранспорт працює у звичайному режимі, автобуси працюють відповідно до своїх маршрутів, вулиці, магістральні вулиці та тротуари розчищені для вільного проїзду транспорту та вільного проходу пішоходів. Всі служби працюють в цілодобовому режимі. Задля того, щоб постійно контролювати ситуацію, робота служб поділена на ділянки. За кожну ділянку є відповідна сервісна служба, яка займається прибиранням, посипкою піщано-соляною сумішю та відведенням талих вод. Всі ті колони, які задіяні для прибирання наших дорожньо-транспортних мереж, працюють за відповідним графіком. Перша черга працювала з 4-ї години до 9-ї години. Зараз іде друга черга, тому, шановні мешканці, без нагальної потреби просимо вас не виїжджати на своїх транспортних засобах задля того, щоб не запобігати проведенню робіт по прибиранню магістральних вулиць.